У Чернігові 22 грудня традиційно у найкоротший день року вітали енергетиків з їх професійним святом. Урочисті збори працівників підприємств галузі пройшли в міському палаці культури. Незалежно від посади, віку та статусу, кожен з них вкладає свою частку в те, аби в наших оселях було тепло і затишно. Енергетика – найважливіша галузь в нашому суспільстві, тому що без світла неможливий не один виробничий процес. Так що я вважаю майбутнє за енергетикою. Все, що ми робимо, все, що ми намагаємося робити, це безперебійне постачання електричної енергії нашим побутовим і також непобутовим споживачам. Стратегічна для держави сфера забезпечує електромережі більше половини українських споживачів. Відтак, представники цієї відповідальної професії – досвідчені, висококваліфіковані фахівці. Серед них і Леонід Приступа, який більше 40 років свого життя присвятив енергетиці. Для мене це життя. Будувати електричні підстанції, включати їх в роботу для того, щоб поліпшувалося енергопостачання споживачів Чернігівської області – це велике благо. І тому я вважав за честь бути частиною цього трудового колективу, який ці блага для споживачів Чернігівщини створював. Привітати винуватців свята прийшли перші особи міста та області. Очільник Чернігова Владислава Трошенко підкреслив важливу роль енергетики в соціально-економічному житті міста. Подякував фахівцям своєї справи за відданість роботі. Я переконаний в тому, що Україна буде зі світлом, є світло в кінці тунеля і все буде добре. Нам, українцям, потрібно до цього все вірити і до цього докладати зусилля. Вітаю з святами, добра, здоров'я вам. За особливий внесок та досягнення у галузі енергетики кращих працівників відзначили грамотами та нагородами від держави, області та міста. Своє свято енергетики зустрічали у теплій атмосфері. Творчі колективи міського палацу культури подарували присутнім святковий концерт.